У Широківському районі мешкає 10 тисяч людей. Більшість – працівники Інгулецького комбінату компанії «Метінвест». Підприємство дбає, аби робітники та їхні родини мали комфортні умови для проживання. 30% работников предприятия проживают в Широковском районе, то однозначно для нас важна и организация перевозок, для нас важно и каким-то образом улучшение, уже мы будем говорить за следующий учебный год, это школы, те инициативы, которые были выдвинуты объединенными громадами, однозначно мы будем поддерживать. Меморандум про соцпартнерство, який підписали днями, буде діяти до кінця наступного року. Документ передбачає реалізацію низки екологічних ініціатив. За допомогою гідромоніторів підприємства будуть зрошувати дороги громад і для цього збільшать кількість спеціалізованої техніки. Заплановано висадження дерев, розчищення і наповнення водойм. Також незалежні комісії будуть вимірювати концентрацію пилу. А спеціалізовані організації залучать до роботи із закріплення карт хвостосховищ спеціальними засобами. Зусилля спрямують і на науково-дослідницьку діяльність – вивчення кращих методів пилепридушення, які будуть найбільш ефективними саме для Інгулецького комбінату. Співпраця Інгулецького ГЗК з територіальними громадами не обмежується лише договором про соцпартнерство. Підприємство не лишається осторонь форс-мажорних ситуацій. Минулоріч допомогу отримали мешканці Широкого, які постраждали від підтоплення. Нині комбінат допомагає долати поширення коронавірусної інфекції. Лікарні отримали захисні засоби, санітайзери, спецкостюми. Адміністрація комбінату та керівництво громади зустрічаються з мешканцями, аби спільно визначити пріоритет роботи. Тож підприємство втілює затребувані проекти. У нас на благоустройство кожен рік іде всього-навсього 2 мільйони гривень. Це і благоустройство, і ремонт. Ну, якщо взяти тільки 7 мільйонів, що він був в тому році, ну, давайте почитаємо, мінімум 4 роки це ми повинні були робити. Ми б не зробили без них таку роботу. Зважуючи на необхідність, визначалася почерговість виконання. Так. Нам була придбана в прошлому році і техніка, нам було придбано 2 автобуса. Сьогодні комунальне господарство організувало перевезення населених пунктів. Документ передбачає реконструкцію будинку культури в селі Зелений Гай, ремонт доріг, придбання пасажирського транспорту, облаштування зупинок та ігрових майданчиків. Минулоріч на реалізацію соцініціатив у Широківській та Карпівській громадах компанія «Метінвест» спрямувала близько 10 мільйонів гривень. Євгена Ністрат, «Цей день».